акционерное товариство «Калинтер». Открытое акционерное товариство «Калинтер». Наступный припинок – школа номер 19. Наступний припинок – школа номер 19. Осторожно, двери зачиняются. Луговая. Осторожно, двери зачиняются. Поважаныя пассажиры, просим вас праходзіць у сярэдзіну салона.
Наступний припинок. Несокомбинат. Осторожно, двери зачиняються. Что ты так быстро кинула? Так, вам покажу, может, осторожность. А, ты что-то сюда? Я это с тобой тогда Там есть список, да, не волнуйся. Нет, сейчас увидишь, какой документ у нас. Ты пойдешь, Припинок. Несокомбинат. Наступний припинок. Улица Международная. Наступний припинок. Улица Международная. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Улица Международная. Наступний припинок. Другая школа. Наступний припинок. Другая школа. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Другая школа. Наступний припинок. Улица Ленинградская. Наступний припинок. Улица Ленинградская.
припинок. 35-й мікрорайон. Наступний припинок. 35-й мікрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. 35-й мікрорайон. Наступний припинок. Вулиця 9 мая. Наступний припинок. Вулиця 9 мая. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Вулиця 9 мая. Наступний припинок. Перша школа. Наступний припинок. Перша школа. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Перша школа. Наступний припинок. Завод «Сантехнерехтолог». Наступний припинок. Завод «Сантехнерехтолог». Осторожно, двери зачиняються. Поважаныя пасажыры, просім вас праходзіць у сярэдзіну салона.
зачиняються. Припинок. Завод хімічних виробів. Наступний припинок. Кришталь. Припинок. Кришталь. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Кришталь. Наступний припинок. Поворот на Хімель. Наступний припинок. Поворот на Хімель. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Поворот на Хімель. Наступний припинок. Шпіталь. Наступний припинок. Шпіталь. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Вулиця Дубровна. Осторожно, двери зачиняются.
Вулиця Дубровна. Наступний припинок. Вулиця Лузькіна. Наступний припинок. Вулиця Лузькіна. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Вулиця Лузькіна. Наступний припинок. Вулиця Подлесная. Наступний припинок. Вулиця Подлесная. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Вулиця Подлесная. Наступний припинок. Вулиця Тереховська. Наступний припинок. Вулиця Тереховська. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Вулиця Тереховська. Наступний припинок. Мікрорайон Довгньовий. Наступний припинок. Мікрорайон Довгньовий. Осторожно, двери зачиняються.